Студія. Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс. І сьогодні я готова розкривати секретики, які намагаються від нас приховати про шоу «Маска». Які ж дивацтва очікувати від прем'єри дуже таємничого шоу на українському телебаченні? 5 детективів та кількість масок. Вриваємось у шоу. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. О, так, я побувала на презентації шоу «Маска». Зацінила на свої очі сцену. Сьогодні поділюся із вами, у чому її оригінальність. Також послухала і подивилася виступ однієї маски. Цей фрагмент ви сьогодні теж у випуску побачите і, можливо, здогадаєтеся, хто із українських співочих зірок там приховує свою постать. Тож, що я підслухала, підгледіла? Давайте будемо розбирати. А це головна таємниця! І у чому ж фішка української адаптації? А у тому, що канал «Україна» все ж таки зміг внести свій креатив у створення шоу. І це не тільки нові маски, які ми зможемо побачити, але й сцена відрізняється від найвідомішої американської версії. Від черепів із роззявленою ротякою відмовилися. Натомість розмістили 2 5-метрові голови, на яку вже проєктується віжуал, який ви зараз бачите на екранах. Сама ж сцена теж не X-подібної форми, як у інших адаптаціях, а таке собі караоке на Майдані. Кругленька. І зараз на екранах ви можете побачити її вигляд із зали та самої сцени, звідки і будуть виходити маски. А де ж будуть розміщувати свої дубці детективи? Їхній стіл команда вирішила розташувати не по центру майданчика, а праворуч від сцени. Та як головним у шоу є глядачі, і тут немає жодних рефері, і саме вони будуть голосувати та вирішувати, хто в кінці епізоду зніме свою маску. І, до речі, цікавинка щодо самих глядачів. Кожного знімального дня вони змінювалися, а під час того, як розкривалася маска, їх виводили із зали. Але, незважаючи на це, всі вони підписували ось таку угоду про нерозголошення конфіденційної інформації. Тут стільки зазначено пунктів, що ти навіть не маєш права говорити, на якому стільці сиділа твоя дубця. Інакше стягнення у 50 тисяч євро. Тому всім дякую за те, що ви дочекалися мій випуск. Залишайте свої коментарі, підписуйтеся. До побачення. Думала, я не повернуся? Я продовжую розкривати секрети. Скільки ж буде масок? Брати участь буде 16 героїв. Вже відомі такі маски, як дракон, сонце, монстр, буйвол, пава та лев. І 3 останніх ми змогли побачити під час презентації, роздивитися костюми, дізнатися, скільки вони коштують. Такий персонаж, як пава, був у першому сезоні американської версії, як і сонце у 2 сезоні. Та й лева ми вже з вами бачили і знаємо, скажете ви. Але ні, стирайте таку думку, адже не такого. Якщо канал НТВ Росія вирішили схитрити і пішли легшим варіантом і повторили дизайн на всі 100%, то левик Made in Ukraine найоригінальніший. І ви правильно писали у телеграм-каналі через те, що він чорний. Як пояснювали самі творці костюмів, по природі і чорних левів, дай Бог, ще зустріти. Такого лева, якого взагалі ні в кого не було в усьому світі. Тому і костюм українського лева такий самий. А його грива складається із 60 перук. Дайте Джері Хейл. Рада, що мені дозволили зробити його Total Black. Насправді в нього є ціла історія. А костюм пава, яка там перебирає ніжками поруч із левом, чи не найдорожчий у виробництві, адже покритий камнями Сваровські. Скільки коштує? Я запитувала, але ніхто не розкриває таємниці. Штраф, пам'ятаєте, 50 тисяч євро. Нам заборонено, ми підписали контракт.
вони розголошені, скільки коштів потрачено. Але скажу вам, багато, тому що дуже трудоємкий такий був робочий процес. А найдорожчий костюм, який є саме... найдорожчий. Є, а можемо назвати, чи ні. Це поки що таємниця? Таємниця. А той, що біля вас, він один із найдорожчих чи ні? Один із. Самі костюми, на відміну від іншого шоу на українському телебаченні, де теж були маски, виконані з максимальною практичністю для людини, яка в ньому перебуває, щоб танцювати, дивувати і співати. Але при цьому рекомендований час перебування під маскою всього 10 хвилин. Але, як заявили творці даного шоу, українські зірки виявилися не капризні і максимально увімкнулися в гру і перебували на репетиціях до 1 години. Але є невеличкий нюанс. Це не всі маски, які ви побачите. За 12 епізодів їх буде куди більше. В загальному 22 маски. 5 з яких – це запрошені зірки на місця детективів. Десь починаючи з 6-7 епізоду будуть приходити гості. Прийшли. Добрий вечір. Якщо із математикою у вас все окей, то 16 плюс 5 – 21, а в загальному ж 22 маски. Де вона подівалася? Саме у 22-й масці першого чи другого епізоду з'явиться 5-й основний детектив, ім'я якого досі не розкривають. Народ, це якась помилка, я чесно не знаю, кого взяли в шоу. Клянусь бородою! Ведучий шоу «Маска» Володимир Остапчук. Ну, не такий головний рефері. Пробач, Вова, це інший телеканал, тому ти просто конференціє вечірки. Але чим він буде дивувати? А тим, що кожного епізоду буде з'являтися у новому образі. І навіть натякнули, що буде десь там драг-квін. А для Володимира Остапчука це не вперше. І сукенки йому пасують. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. А зараз такий очікуваний момент. Ви побачите фрагмент виступу Буйвола. Якщо здогадалися, хто там під маскою, хоч ж пишіть у коментарях. Якщо ви пишете частенько в коментарях, що я там комусь заздрю, то на сьогодні я можу вам заявити, я заздрю тим детективам і тим глядачам, які вже бачили шоу «Маска». А ми зможемо тільки святкувати Новий рік і дочекатися 16 січня. Відбудеться прем'єра на каналі «Україна». Я готова до гри. А ви готові? Дякую вам, що дочекалися мій огляд. Я думаю, вам сподобалися мої секретики. Я старалася. Я працювала для вас. Дякую. Залишайте свої коментарі. Чи ви на яку зірку ви чекаєте під маскою? Чи ви взагалі в очікуванні прем'єри? Чи вам дедукції? Мене звати Наталя Кірс. Лайк, дизлайк. Підписуйтесь на канал. Дякую, що приходите. Дякую, що підписуєтеся. З прийдешнім Новим роком. Ми так його чекаємо.